Ми продовжуємо наш випуск. Позитивні результати на шляху євроінтеграції України сьогодні бачать низка відомих політиків та експертів. Свою думку висловив і генеральний консул Генерального консульства Республіки Польща в Одесі Даріуш Шевчик. Спілкувалися із ним наші журналісти, тож далі до вашої уваги відеоматеріал. Україна вже досягла певного прогресу на шляху євроінтеграції. У цьому переконаний генеральний консул Генерального консульства Республіки Польща в Одесі Даріуш Шевчик. Передусім позитивні зміни видно у запровадженні реформ, зокрема місцевого самоврядування. Ми, звісно, як поляки, як країна, ми бачимо позитиви. І у нас, що стосується і общественного мнения, і політичного консенсусу, нічого не змінилось. Той цель, який був ще намечений в 90-ті роки 20-го віка, він залишився. Сьогодні саме Польща є однією з країн Євросоюзу, яка готова простягнути руку Україні. Тож, як зазначає генеральний консул Генерального консульства Республіки Польща в Одесі Даріуш Шевчик, Польща і далі буде ділитися своїм досвідом. Саме для цього генеральне консульство за підтримки Міністерства закордонних справ Польщі влаштовує прес-тури для засобів масової інформації, під час яких журналісти на власні очі бачать всі зміни і потім у своїх матеріалах та відеосюжетах показують все українцям. Ми як сусіди України, ви бачите, мабуть, це на кожному етапі, як журналісти, які працюють з Польщею, ви дуже активні, благодаря вам на Україні можна вивчати в Херсоні, навіть по телевіденню, польський язик. Ви бачите на всіх рівнях, як проходять зустрічі. Це на рівні президентів, це на рівні прем'єрів. Тільки що на минулій неділі пройшов візит міністра іноземних справ господина Клімкіна в Варшаві. Він зустрічався з нашим міністром, але не тільки, зустрічався і з президентом. Польща абсолютно підтримує Україну. Во-первых, в том, что должна быть гарантирована территориальная целостность Украины. Польша не признает аннексии Крыма, считает ее незаконной. Свій інтерес до Польщі показують і українці, а популярність Польщі серед наших земляків зростає неймовірними темпами. Тож, недаремно вже кілька років поспіль Польща лідирує серед країн ЄС у кількості виданих українцям віз. Торік їх кількість сягнула 1 300 000. Серед планів генерального консула Генерального консульства Республіки Польща в Одесі Даріуша Шевчика – відкриття візового центру і у Херсоні.